У Гонконгу третій день. Триває облога університетського кампусу. За даними ЗМІ, всередині залишаються близько 200 активістів. Більшості з них немає 18 років. Запаси їжі та води вичерпуються. Дороги до вишу перекриті. Проти тих, хто намагається вийти із кампусу, правоохоронці застосовують сльозогінний газ та гумові кулі, після чого затримують людей. Наразі під арештом кілька сотень протестувальників. Їм загрожує до 10 років за влаштування заворушень. Невеликій групі мітингарів вдалося утекти із кампусу через дренажні канали. Я намагався вийти, але поліція застосувала сльозогінний газ. У певний момент я подумав, що помру, бо не знаю, як цьому протистояти. Я думаю, що протестувати повинні не тільки студенти. Кожен громадянин, хто прагне свободи та дотримання основних прав людини, має разом із нами виступати проти цього уряду.